Перші світлофори з'являться на трьох перехрестях міста. Сьогодні закінчують монтаж засобу регулювання руху на виїзді з вулиці Володимирської, розділової між мікрорайонами Південне і Шахтарське, на вулицю Захисників України, колишню Дніпропетровську. Ми перед тим, як приймати це рішення, ми взяли статистику в ГАІ. Да, і от, к сожалению, за все прошедшие годы здесь часто случались дорожно-транспортные происшествия, и, к сожалению, страдали в основном пешеходы. Поэтому сейчас этот перекресток будет полностью обновлен, так скажем, будет обновлен в том числе и пешеходный переход. А на следующий год хочу сказать, что есть уже в программе расширение этой дороги для того, чтобы здесь действительно все соответствовало всем тем ГОСТам, которые должны быть. На придбання та установку світлофорів з місцевого бюджету було виділено 565 тисяч гривень. Їх закупили у київської фірми, яка вже досить добре зарекомендувала себе на вітчизняному ринку. Вибір зупинили на засобах регулювання руху зі зворотним відліком. Це буде удобно. От кожен пішохід знає, ну як би коли йому переходить, скільки времени йому остається для перехождення. Також і автомобілісти будуть орієнтуватися, їм буде намного проще знати, допустимо, коли буде красний, коли буде зелений, все буде дублюватися часом. Установку світлофорів виконує місцева підрядна організація Покровського будівельно-монтажного експлуатаційного управління. Якщо погодні умови не завадять, роботи планують завершити вже до кінця тижня. Ми спочатку запустимо, включимо, спробуємо, як буде інтенсивність, прослідимо на недільку, ну, будемо слідити за ним, як будуть машини роз'їжджатися, як будуть автомобілі, пішоходи, як будуть розходитися. Може, будемо носити в циклограму, це коли, ну, це час. Каждого сигнала скільки роботи. Якщо це буде не виходити, або хтось буде не роз'їжджатися, будемо пробувати тоді коректувати циклограму. Підтримують рішення мера міста Руслана Требушкіна розпочати установку світлофорів в Покровську і автолюбителі. Машини їдуть оттуда, хтось на поворот, хтось по прямой. І чоловік боїться перейти, не знає, як поведе себе водитель за рулем. Може, чоловік вступить на пішохідний переход, водитель какой-то остановится, а второй водитель пойдет по прямой, и вот аварийная ситуация. Так что я считаю, что здесь необходим просто светофор. Что здесь, как выезжаешь, можешь 15 минут стоять, ну, движение по Днепропетровску. Светофор, конечно, нужен. И еще нужен, знаете где? Вот тут на перекрестке, тут очень много было и возле рынка Лазурного. Рынка Лазурного, да. И пересечення Пушкіна з 40-літки. Якраз цим місцева влада і займеться в наступному році. Світлофори планують встановити на перехресті поблизу ринку Лазурний, а також в центральній частині міста.